Вже понад 2 роки в російському інформаційному просторі відбувається дивна річ. Формально, Володимир Путін живий, при владі і нібито керує державою. Але факти, непрямі ознаки та дивні деталі, які накопичилися за цей час, змушують дедалі більше людей ставити одне й те саме запитання. А чи бачимо ми справжнього Путіна взагалі? Сьогодні ми зберемо в єдину картину версію, яку офіційно Москва панічно боїться навіть коментувати. Це не твердження, це ланцюг подій, витоків, дивних збігів і мовчання, яке інколи говорять голосніше за будь-які заяви. Друзі, одразу прошу, підпишіться на канал Newsroom, поставте вподобайку цьому відео, це критично важливо для його поширення. А тепер давайте по суті. За даними, які поширювалися в альтернативних російських та закордонних джерелах, наприкінці жовтня 2023 року в резиденції на Валдаї відбулася подія, яка могла стати переломним моментом для всієї російської влади. Згідно з цією версією, Путіну раптово стало зле ще у другій половині дня. Стан швидко погіршувався, а ввечері він взагалі втратив свідомість. Медики, які перебували поруч, нібито проводили реанімаційні заходи, але безрезультатно. Після цього, за словами джерел, було введено режим повної ізоляції. Лікарів затримали, змусили підписати документи про нерозголошення і фактично прибрали з інформаційного поля. Жодних офіційних заяв, жодних екстрених звернень. Повна тиша. І саме з цього моменту починається те, що неможливо пояснити логіку нормальної держави. Зверніть увагу, після вересня 2023 року Путін повністю зник з живого публічного спілкування. Жодних неочікуваних виходів, жодних складних форматів, лише заготовлені відео, дивні ракурси, відсутність живої реакції. Аналітики звернули увагу. Пластика обличчя, міміка, навіть манера тримати голову почали різко змінюватися. І тут виникає цілком логічне запитання. Чи не тому всі публічні заходи після цього проводилися максимально стерильно і постановочно? До речі, напишіть у коментарях, з якого міста чи країни ви дивитесь канал Newsroom. Нам справді важливо бачити географію нашої аудиторії. Окрема частина цієї версії – стан здоров'я Путіна. Ще задовго до жовтня 2023 року з'явилася інформація про серйозні проблеми з ендокринною системою, онкологією, ураження кількох органів одразу. За словами деяких публічних експертів, зокрема тих, хто раніше робив гучні прогнози, мова йшла про захворювання, яке вражає одразу кілька ендокринних залоз і практично не піддається лікуванню вже на пізніх стадіях. Зокрема, повідомлялося, що іноземні лікарі, які раніше працювали з Путіним, відмовилися від подальшого лікування, визнавши його безперспективним. І ось тут ще один тривожний штрих. За кілька тижнів до можливого критичного моменту Путін, за версією джерел, визначив спадкоємця. Причому не того, про кого говорили раніше. І саме це спричинило внутрішній конфлікт у верхівці ФСБ та силового блоку. Бо питання було насправді не лише в посаді, а в контролі над системою. Далі ще дивніше. У листопаді 2023 року управління справами президента Російської Федерації закуповує обладнання, яке зазвичай використовується в патологоанатомії та для тривалого зберігання тіл. Кріостати, морозильні камери, спеціальні столи, системи заморозки. Офіційного пояснення немає. Совпадіння? Можливо. Але в сукупності з повною відсутністю живого Путіна це виглядає щонайменше моторошно. За конспірологічною, але популярною версією, тіло Путіна нібито тимчасово зберігається, поки еліти вирішують, як утримати контроль над країною без шоку для населення. Чи правда це? Ми не можемо цього підтвердити, але ми можемо фіксувати дивні дії, дивні закупівлі і ще дивніше мовчання. Друзі, якщо ви вважаєте такі розбори важливими, підтримайте Newsroom фінансово. Посилання є в описі.
Це дає нам можливість працювати і далі без цензури. І от тепер головне питання. Чому Кремль не спростовує ці версії? Жорстко, бо зазвичай російська пропаганда миттєво знищує будь-які чутки. А тут обережні фрази, ухиляння, відсутність будь-яких емоцій. Ба більше, жодного складного прямого ефіру з непідготованими питаннями. І саме це породжує ще більше підозр. Можливо, ми маємо справу з унікальною ситуацією, коли образ правителя живе довше за самого правителя, а система намагається втримати ілюзію стабільності будь-якою ціною. Чим це закінчиться? Різким обвалом? Повільним транзитом влади? Чи раптовим офіційним повідомленням у максимально зручний момент? Напишіть, до речі, в коментарях, чи вірите ви, що Путін досі реально керує Росією? Чи ми бачимо лише тінь, фасад і технологію? І обов'язково поділіться цим відео у соціальних мережах. Нехай якомога більше людей замисляться над тим, що насправді відбувається за кремлівськими стінами. Ми ж не нав'язуємо віру, ми показуємо факти, з яких кожен робить вже власні висновки. Ну а завершу відео вже за традицією, легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримати нас копійчиною. Пам'ятайте, малих донатів не буває. Будь-яка комфортна, посильна для вас сума. 10, 20, 50, 100, 200 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити, як завжди, є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось, як завжди, тут, на Ньюзрумі.